ми сценарій ламати не будемо. Ви не маєте права мені відмовити привітати земляків. Я спеціально прибрав. Усім ранком став, щоб привітати. Ну ви ж обичайно ж привращаєте, так я вам. Ви маєте право, починаєте грязний. Я питаю, на вас, на ваші такого, я вас перше в житті бачу. Шановні земляки, із святом вас! Бажаю вам всього найкраще! Шановні земляки, я Олег Ляшко, народний депутат України. Я приїхав, щоб привітати вас із святом. Місцеве начальство заборонило мені виступати, бо я є опозиційним депутатом. Я півгодину прошу Дробота. Я приїхав в 6 ранку, встав, щоб привітати своїх борзнянців, своїх земляків, свою рідну землю з Покровським ярмарком. Вони не дають можливості виступити. Бо вони розказують, що треба... Уключи мікрофон! Я сказав, включіть мікрофон! Розказують, що треба об'єднуватися, а самі роблять політику. Не дають можливості депутату Верховної Ради привітати вас із святом. Нав'язали вам, он, подивіться кого. Чиновники приїжджають, виступають. А Ляшко, який тут виріс, який в Комарівці в інтернаті вчився, який в Борсні в інтернаті вчився, мене оці зайди позбавляють права виступити вас привітати. Ганьба такій владі! Ганьба! Ганьба! Всі разом! Ганьба! І я хочу сказати, що перший свій мітинг, першу свою сходинку до політичної кар'єри я почав у своїй рідній Борсні у 89-му році. Коли, пам'ятаєте, тут зимою у нас був перший мітинг, коли вся Борсна зійшлася. І я, 11-класник, включіть мікрофон, я сказав. Я сказав, що чули. Не дергай нічого, не трогай жінку. Я сказав, не трогайте мені. Не маєте права. Включайте мікрофон. Гайо. Як вам не соромно? Включи. Депутат Верховної Ради виступає. Включай. Я сказав, включай. Не бреши. Вони мені сказали, ми вас не запрошували, і вас у сценарії немає. Хто мене може запрошувати на мою рідну Борзнянщину, де я виріс? Я, як депутат Верховної Ради, відстоюю ваші інтереси, скільки я зробив для району, і приїжджає якийсь зайда і каже, що він мене не запрошував. Це мій дім. Це моя рідна Борзнянщина, і ви не маєте права мене не пускати у свою рідну хату, де я виріс. З мене Борзнянщина зробила загальновідомого політика, і я вдячний за це своїй рідній землі. Отута, у 89-му році, на цій площі, я вперше стояв на мітингу. З тих пір у мене сотні й тисячі мітингів було, і перший мітинг, де мені не дають виступити, це в моєму рідному Борзній місті. Я хочу звернутися до влади. Ви розказуєте, що ви раді гостям. Чого ж ви не даєте можливості виступити, привітати? Чого ви робите політику? Вам люди добрі нав'язують там якогось Рибакова, якого ви в очі не бачили і ніколи не побачите. Його тут немає, а я разом з вами. І вони вам ці дарунки дарують. Дайте закінчити. Виходь сюди, розказуй, чого не пускав. От хай Дробот розказує, чого не пускають. Вони, ви їм треба тільки перед виборами, для того, щоб морочити вам голови. Тому не ведіться на всю цю брехню. Оці Дроботи приходять і відходять. А я, Ляшко, разом з вами завжди, уже третій десяток років. І ви це знаєте. Підтримує мене Борсна чи ні?
Дякую, шановні земляки! І от оці всі бандити, які при владі, їхній час пройде! Ми будемо керувати країною, а не оця банда нещасна! Ганьба владі! Ганьба! Уся борзна, от в яке село не зайди, мене всі знають. Я тут стільки зробив, десятки мільйонів витягнув на соціально-економічний розвиток Борзнянського району. І вони мені кажуть, ми вас не запрошували. Хто мене повинен до мене додому запрошувати? Коли це мій дім, це моя рідна Борзнянщина. Мені надзвичайно прикро за цей інцидент, але нічого. Бог з ними, Бог їм суддя. Найважливіше, що Покровський ярмарок у Борзні відбувається. Нехай всіх наших глядачів, моїх земляків, борзнянців, чернігівців, нехай покрова Божої Матері охороняє, допомагає, і щоб все було в кожного на житті добре. І святом щастя, здоров'я, нехай всім Господь Бог допомагає.